Zest доповнить вашу програму краси. Знайди свій Beauty Zest. Пісні Володимира Івасюка – це абсолютне неоціненне надбання українського генокоду. І коли його пісні виконувала Софія Ротару, це додавало пісням ще більшого унікального забарвлення. Слухаємо і уважно стежимо за нашими гостями, тому що, мені здається, людина, яка замовила цю пісню, обов'язково себе видасть. Все згадаєш знов. Я хочу, щоб збулись слова.